Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Рай». Сьогодні 11 грудня. У студії Сергій Русиняк і поговоримо про найважливіші події, що мали місце на Прикарпатті, в Україні та світі. А розпочнемо з головного. Американські вакцини проти кору, паротиту та краснухи вже на Прикарпатті. В Івано-Франківську готуються до відзначення Андрея Миколая, Нового року та Різдва. Вперше за всю історію вокальні твори Анатолія Кос-Анатольського вийшли на диску в Івано-Франківську. Прикарпаття отримало близько 26 тисяч доз американської вакцини проти кору, паротиту та краснухи. Вони були плановано закуплені дитячим фондом ООН за кошти державного бюджету на замовлення Міністерства охорони здоров'я. Зробити щеплення можна безкоштовно, у першу чергу дітям до 18 років, медпрацівникам, вчителям, вихователям і військовослужбовцям. Американські вакцини проти кору, паротиту та краснухи отримала вся Україна. Необхідну кількість доз привезли і на Прикарпаття – 26 тисяч. З них у Івано-Франківську залишилось близько 5 тисяч. Решту розподілили по районах. Ми сьогодні оперативно розділили в розрізі всіх районів, оце є таблиця розподілу, 25 тисяч 900 ми розділили, 100 вакцин залишили на складі в резерві. В разі десь може бути спалах, може все, щоб ми мали в резерві. Зараз, кажуть медики, кір іде на спад, фіксують все менше спалахів. За минулий тиждень повідомляють тільки про один важкий випадок захворюваності на кір дитиною у Долинському районі. Дитина поступила з ускладненням кору під час висипання кору, ускладнена менінгітом. Сьогодні вона в інфекційній лікарні лікується, дуже в важкому стані поступила. Все зроблено, на сьогоднішній день стан її дещо покращився. Наступна поставка вакцин проти кору, паротиту та краснухи запланована на кінець грудня 2018 року. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Свята наближаються. В Івано-Франківську готуються до відзначення Андрея, Миколая, Нового року та Різдва. Вже незабаром будуть засвідчені головна ялинка та арки на стометрівці. Чекає на франківців цьогоріч і традиційний різдвяний ярмарок. Деталі святкувань знають наші журналісти. Відзначення новорічно-різдвяних свят в Івано-Франківську офіційно розпочнеться 13 грудня зі свята Андрея. Цього дня засвітиться головна ялинка міста, а на усіх присутніх очікують театралізовані дійства, ворожіння та інші розваги. Мерії врахували негативний досвід минулого року, коли феєрверком серйозно травмували молоду дівчину. Тому цього разу обійдуться без піротехніки. Також в нас планується 5 мікрорайонів відкриття ялиночок, планується в закладах і установках. Нових міста Івано-Франківська проводити до Миколая, це вже стало традиційно, і для діток наших естетичних шкіл. У кожній естетичній школі відбуваються заходи. Родзинкою святкувань стане уже традиційний різдвяний ярмарок, який відкриється 12 грудня. Цього разу кількість будиночків скоротили до 25. Вони стоятимуть на Вічовому майдані. З алкоголю лише глінтвейн. Також більш жорсткими стали вимоги і до закладів громадського харчування. 6 закладів громадського харчування, 9 будиночок з промисловою зоною, продуктовою зоною і все решта – це сувенірна продукція Івано-Франківська. Цього року ми дуже сильно виписали правила для закладів громадського харчування. Обов'язково сертифікати, всі діючі документи, повністю сертифікати на їду. До святкувань та прикрашання міста в мерії закликають долучитися і місцевих підприємців. Потім серед них визначать найбільш оригінальних. До свят очікують великий потік туристів, тож в усіх готелях міста розмістять карту святкових заходів. При цьому назвати суму витрат на свята поки не можуть. По різних департаментах кожен планує, тому що тут неможливо так порахувати, наприклад, подарунки дітям-сиротам чи, скажімо, благодійні якісь речі родинам учасників бойових дій. Тобто це в одному напрямку, це займається служба справи дітей, щось займається соцзахист, щось займається департамент культури, знову ж таки спортивні заходи. Відкриття новорічно-різдвяного періоду в Івано-Франківську відбудеться 13 грудня о 18 годині. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».
Дві ДТП з потерпілими трапились протягом доби в Івано-Франківську. Близько першої ночі автомобіль Рено Кенгу проламав огорожу та врізався в будівлю духовної семінарії. Водія та трьох пасажирів госпіталізували. За словами правоохоронців, люди перебували у стані алкогольного сп'яніння. Ще одна ДТП трапилась на залізничному мосту, що на вулиці Незалежності. Там водій автомобіля «Мерседес», не впоравшись з кермуванням, врізався у газель, яку відкинуло на узбіччя. У ДТП постраждав 21-річний чоловік, який якраз проїжджав поряд на велосипеді і потрапив під колеса газелі. Від удару велосипед відкинуло з мосту на дах будівлі. Чоловікові в останній момент вдалося зістрибнути з двоколісного транспортного засобу. Велосипедиста госпіталізували, також п'яного водія виявили на вулиці Целевича. Він відмовився від огляду на стан сп'яніння в присутності двох свідків. І поки патрульні оформляли матеріали, чоловік просто заснув. Пізніше його вже патрульні не могли розбудити, тому викликали йому карету швидкої медичної допомоги для того, щоб чоловіка лікарі привели до тями. Чоловіка на місці медики не могли опам'ятати, тому його шпиталізували до лікарні. У Калуші стартував проект Міністерства юстиції України «Шлюб за добу». Він дає можливість зареєструвати шлюб швидко та зручно, без попередньої реєстрації та відвідування відділів ДРАЦУ. На рушничок щастя відразу стали дві пари. Першими парами, котрі одружилися в рамках шлюбу за добу, були калушани Катерина та Роман і львів'яни Юлія та Олег. Шлюби урочисто зареєстрували у приміщенні Палацу культури «Мінерал». Переповнюють хороші емоції, тому що ми нарешті стали подружньою парою, яка буде будувати нову українську щасливу сім'ю. Один день чекати краще, ніж місяць. Так що всім рекомендую, це дуже просто і дуже легко. Дуже класно, ми дуже щасливі і на підготовку до всього цього дійства у нас був тиждень. Якщо чесно, дуже класно, що можна так швидко зробити все заплановане, не чекати так довго. І зараз ми просто щасливі. Чому за день? Тому що все, що робиться швидко, робиться набагато краще, ніж воно чекається дуже довгий час. Калуш став другим містом в області, де закоханим більше не доводиться чекати місяць. Побратися можна в день подачі всіх потрібних документів. Це в першу чергу мало би дати тим парам, тим людям, тим одним людям, які хочуть створити свою сім'ю. І знову ж таки хочу повторитися, щоб цей шлюб за добу привіз в них до шлюб останнього їхнього дихання. Нехай будуть щасливі. Зараз одружитися за спрощеною процедурою можна вже в десятках міст України. Пілотний проект в 72 містах. Калуш – це ініціатива саме міської вашої ради. Вона підтримана Кабінетом міністрів України. Достатньо недавно було відповідне розпорядження і вже буквально за декілька тижнів спільними зусиллями юстиції і органів місцевого самоврядування це рішення Кабінету міністрів виконано. Послугу «Шлюб за добу» у Калуші поклали на комунальне підприємство «Міський парк культури відпочинку» імені Івана Франка. Проте документи вони прийматимуть у Палаці культури «Мінерал». Вартість реєстрації – від 2 до 3 тисяч гривень. Вартість залежатиме від днів і годин проведення реєстрації. У святкові дні це коштуватиме дорожче. При цьому учасникам АТО та ООС церемонія буде безкоштовною. Вони сплачуватимуть лише 85 копійок державного мита. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телерадіокомпанія «Раї». На вулиці Української дивізії в Івано-Франківську облаштували тротуари. Раніше тут їх не було взагалі, тож пішоходи, пересуваючись вулиці, наражали себе на небезпеку. Адже доводилось ходити проїжджою частиною. При облаштуванні тротуарних доріжок врахувалася і ширина проїжджої частини. Її залишили оптимальною, щоб автомобілі, які рухаються назустріч одне одному, могли без проблем розминутися. При цьому ширину проїжджої частини залишили такою, щоб тут могли безперешкодно проїхати дві автівки. Хоча користувачі соцмереж зауважують, можна встановити і перила, щоб пішоходам було безпечніше пересуватися вулицею. Це являлося проблемним учаском цієї вулиці, бо в одному місці були і автомобілі, і мешканці, і коляски. І тому ці доріжки ми відокремили проїжджу частину від проїжджу частину і тротуар зробили для того, щоб було зручно пересуватися. Кривавий сестринський орден та гіркий мед письменники Юрій Винничук та Андрій Курков в Івано-Франківську презентували свої нові книги «Сестри крові» і «Сірі бджоли».
Курков розповів про життя у так званій «сірій зоні» на окупованих територіях Східної України і в анексованому Криму. Роман Винничука «Сестри крові» є, по суті, продовженням книги «Аптекар» і переносить читачів у 1648 рік. Морські бої, оборона Львова від військ Богдана Хмельницького, поява таємного ордену сестер Святої Крові. І все це описано очима львів'ян. Для Андрія Куркова «сіра зона» – це будь-яка населена територія, де люди не розуміють, у якій країні вони живуть, де люди з нестійкою громадянською позицією. Саме таким і постає перед читачами головний герой книги «Сірі бджоли». 49-річний чоловік, який живе на сході України, на лінії розмежування, займається бджільництвом, але згодом помічає, що мед щороку стає все менш солодким. Він вирішує навесні, після важкої зими, спробувати відвести своїх бджіл до території, яка контролюється українською владою, десь на південь, на Запорожчину їде. І потім навіть йому доведеться побувати в окупованому Криму. Поки що книга видана лише українською мовою. Але згодом автор презентуватиме її в Данії. Також роман буде перекладено на фарсі, англійську, французьку та німецьку. Юрій Винничук перед написанням свого роману вивчав чимало історичних маловідомих джерел. Назву книги «Сестри крові» письменник обрав не випадково, адже у творі фігуруватиме орден Святої Крові, прислужниці якого займалися замовними вбивствами. Це така мережа була світова, по всій Європі вони їздили і замовні вбивства здійснювали. Ну і зустрілися вони у Львові, в мене теж, так що ті наймені вбивці були всі гарні, красиві дівчата, які вміли різними вишуканими способами вбивати. Але загалом це про події 1648 року, коли армія Хмельницького підійшла до Львова. Письменник Володимир Єшкілів вважає, що обом книгам притаманний текстуальний і сюжетний динамізм, оскільки читати їх легко і одразу все зрозуміло. Себто там немає довгих речень на 5 сторінок. Там немає багато якогось складного підтексту і культурологічних там відсилань до якихось гіпертекстуальних просторів. Це книжки, які цікаво читати. Це книжки, за якими можна знімати фільми. Поки що фільмів за сюжетами романів знімати не будуть. Але Київський театр на Подолі збирається поставити виставу за мотивами книги «Сірі бджоли». Адже сюжет, як вважає Володимир Єшкілів, абсолютно нормально лягає на драматургію. Андрій Штангрет, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «Рай». Не забути, ким ми є, та популяризувати професійне українське вокальне мистецтво. У Івано-Франківську презентували альбом Ірини Ключковської «Фантазії» на прикладі творчості видатного українського композитора Анатолія Кос-Анатольського та сучасного композитора Олександра Козаренка. Унікальний проект поєднав два чудові музичні стилі – елегійний солоспів та поліжанрову циклічну вокальну творчість. Перша частина альбому «Ірина Ключковська. Фантазії» включає вокальні твори Анатолія Кос-Анатольського, а друга – твори Олександра Козаренка. Така подача музичного матеріалу дозволяє поступово увійти в стилістику стилів композиторів і підготовленому, і малознайомому з українською музикою слухачеві. Як не дивно, за всю незалежність і до незалежності, на жаль, дисків як цілісної конструкції, яка би включала камерно-інструментальні твори українських композиторів, Івано-Франківську не випускалися. Роздуми про життя та смерть, кохання та ненависть, минуле і майбутнє. Альбом покликаний створити місток між композиторами різних стилів та сучасним слухачем. Вокальну музику Олександра Козаренка досі ніхто не записував. У цей диск увійшла практично уся існуюча на сьогодні камерно-вокальна спадщина композитора. Це є дуже гарна музика, це є високопрофесійна музика, це є прекрасний композитор, чудова людина. І, власне, ми настільки прониклися тими творами і його творчістю, що ми вважаємо, що наших українських композиторів ми повинні пропагувати і записувати, власне, їхні твори. Проект реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Загалом було виготовлено 1000 дисків. Їх планують надати у музичні фонди обласних та міських бібліотек та у фонди музично-професійних закладів України, а також поширити альбом через інтернет. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». З
Справжнє галицьке дербі відбулося в Івано-Франківську. Щоправда, баскетбольне. Жіночий баскетбольний клуб «Франківськ» на домашньому паркеті приймав своїх суперниць зі Львова. Гра видалася по-справжньому напруженою, інтрига трималася до кінця гри. Перемогу таки здобула Івано-Франківська команда. Більше про баскетбольні баталії у наступному сюжеті. В рамках жіночої суперліги баскетбольний клуб «Франківськ ПНУ» на домашньому паркеті приймав СБК «Львів». Галицьке дербі виправдало свій статус. Матч виявився напруженим, а передбачити результат до самого кінця було вкрай важко. Усі спроби франківських баскетболісток втекти у відрив були невдалими. Різниця в рахунку впродовж гри сягала всього кількох очок. В останній момент матчу БК «Франківськ» повернув собі впевненість і таки здобув перемогу 86-74. Той характер нашої команди дався в знаки, і ми переломили ігру, і в підсумку вже в кінці перевага наша становила плюс 12. Все рівно треба працювати над підбором, тому що і в цій грі ми програли цей підбір, і з-за цього мали проблеми. Тренер львівської команди відзначає, її підопічні добре захищалися, проте реалізація власних моментів поки є незадовільною. Не можемо ми забити. Так вже кілька матчів поспіль. Наче і захищаємось, і підбори виграємо, а забити не можемо. Тренуватись треба більше. Наступні поєдинки БК «Франківськ ПНУ» проведе 22-23 грудня. У суботу франківчанки зіграють проти БК «Рівне», а в неділю поміряються силами з вінницькими блискавками. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ». Це були всі новини на сьогодні. Як завжди, більше інформації отримуйте з нашого сайту RAI.UA, а вся команда телерадіокомпанії «РАІ» бажає вам вдалого тижня та лише добрих новин. До зустрічі в ефірі.